Росія з малої літери – не помилка. Національна комісія зі стандартів державної мови дозволила писати найменування країни-терориста та пов'язаних з нею власних назв з малої букви у всіх випадках, окрім офіційних документів. А чи згодні з новими правилами правопису народні експерти? Зараз дізнаємось. Что с ними произошло? Какой их дрянью накачали? Почему они такими стали? Мне это непонятно. Поэтому я положительно отношусь к тому, что будут писать с маленькой буквы. Це гарне запитання. Ні, ну зазвичай власні назви пишуться з великої літери, але у цьому випадку, я думаю, можна обійти або зробити такий виняток. Чому? Для нашого східного сусіда, агресора і окупанта. Отак от. Це дуже гарно. Чому? Ну, тому що Росія агресор і вона не має права тут існувати в нашій країні з великої літери. Чи ворог, чи друг наш, а культура – це і орфографічна грамотність. Він не заслужує, так він нічого не заслужує, ні великої, ні маленької. Ну, в нього прізвище. А прізвище як пишуться? З великої літери. Ну, Росія, вона своїми діями показала, що це взагалі не нормальна країна. І це наш ворог. І як ми маємо писати назву ворога, того, хто на нас нападає? Тільки так, з маленькою. А чому ні? Типа, якщо як країна-агресор, чому ні? Да, тим паче дозволено українським правописом. Завжди я пишу орфографічно правильно, але слова «Росія» я згоден, що треба писати з маленькою. Немає ніякої поваги до цієї країни або так званої країни, тому позитивно ставлюся. Можна. Можна ще виділяти капсом все інше, щоб вона була ще менша. Да. Ну, такий от вайб. Засіб указати на їх місці, там, де вони повинні бути. Ну, я не ображуся, якщо я побачу в тексті з маленької літери Росія чи Москва. А якщо з великої? Ну, теж ні. Головне, якщо це не офіційні документи, то я пишу з маленької, навмисно. Навіть коли ти хоче робити з великої, я все одно виправляю на маленьку. Мені здається, ці слова не заслуговують, аби їх писали з великої букви і писали їх взагалі. Ну, Росія – це з маленької 100%. Ну, я думаю, що тут питання в повазі. Оскільки вона відсутня, то думаю, що це не обов'язково.